Лайв-студія «День», вітаю усіх глядачів сьомого телеканалу. Мене звати Дені Шевський, і я вже готовий разом з вами обговорювати найактуальніші питання для України, світу і, звісно ж, Одеси. Нагадаю одразу, що від учора ви маєте можливість долучитися до нашого ефіру у прямому сенсі цього слова, адже саме для вас працюють наші лінії, я маю на увазі для дзвінків, а також вайбер для повідомлень. Якщо під час ефіру ви бачите спікера і у вас є до нього питання, ви можете просто написати їх у наш вайбер, і ми будемо ваші ж питання запитувати нашим експертам, які є з нами на зв'язку. І одразу ж будемо переходити до тем, які сьогодні лунатимуть упродовж усього нашого ефіру. Як завжди, поговоримо про коронавірус в Україні, адже маємо актуальну статистику від Міністерства охорони здоров'я, а також маємо сьогоднішній брифінг від Міністерства охорони здоров'я, власне, де і виступав Максим Степанов. Пізніше ми поговоримо про те, що акваторію моря можна буде орендувати для вирощування міді. Адже Держрибагентство розробило проєкт розпорядження Кабміну міністрів України про надання моря України для цілей марикультури. Зараз він узгоджується з Міністерством захисту довкілля та природних ресурсів України. Якщо його затвердять, то суб'єкт господарювання зможе здійснювати діяльність з розведення і вирощування міді та інших промислових гідробіонтів в акваторії Чорного моря. Щодо цієї теми, до нашого ефіру долучиться Андрій Пігулевський. Він засновник єдиної устричної ферми в Україні – устриці Скіфії. В нього ми і спитаємо, як взагалі він до цього вирощував устриці, як взагалі все це відбувається і яких змін чекати у зв'язку з ухваленням цього рішення. Також сьогодні впродовж нашого ефіру будемо говорити про примхи погоди в Одесі. До нашого ефіру доєднається речниця патрульної поліції в Одеській області Алла Марченко. Вона надасть нам оперативну інформацію щодо кількості дорожньо-транспортних пригод, які сталися в місті зранку, і також розкаже нам про відпрацювання, яке наразі проводить патрульна поліція у місті. Також буде ввімкнення від моєї колеги Айсель Мумінової. Вона розкаже про стан дорог в місті, про завантаженість міста, і також чекатимемо зв'язку від гідрометцентру Чорного та Азовського морів. До нас доєднається Олена Тарнавська, це синоптикиня цього гідрометцентру. Власне, вона і розкаже, яку погоду нам очікувати на сьогодні, на завтра, так і на найближчі декілька днів. Адже ми вже маємо таку ситуацію, що наразі плюс 8, ледь не плюс 9 на вулиці. І вже за декілька днів, за прогнозами синоптиків, обіцяють, що вночі буде мінус 10. От такі маємо температурні гойдалки в Одесі, сподіваємося, буде без якихось серйозних наслідків. І далі ми також поговоримо про те, що клуб української суперліги підсилився американським форвардом. Йдеться про те, що баскетбольний клуб Одеса повідомив про узгоду з 27-річним американським форвардом Тереком Бріжманом. Про це йдеться на сайті клубу. Поточний сезон баскетболіст починав у складі турецького Анадолу. У чемпіонаті Туреччини американець зіграв 13 матчів, набрав 12 очок та 7 підбирань за поєдинок. Бріжман також виступав у чемпіонатах Грузії та Косово. Зауважимо, що наразі баскетбольний клуб Одеса посідає 8-му сходинку у турнірної таблиці Суперліги, має 6 перемог у 20 поєдинках. Власне, з цієї теми до нас долучиться тренер баскетбольного клубу Одеса Олег Юшкін. В нього і спитаємо, чому саме вирішили обрати цього спортсмена. Спитаємо також, як спортивний клуб Одеса, баскетбольний клуб Одеса пережив епідемію коронавірусу. І режисери мені наразі підказують, що є на зв'язку з нами наш кореспондент Владислав Євжецьких, трохи згодом він доєднається до нашого ефіру і розкаже про те, як наразі ситуація на Слобідці, адже вже у пабліках була інформація, що сьогодні там повінь, так би мовити, і вже нашу Слобідку назвали Одеською Венецією, тож Владислав Євжецьких згодом долучиться до нашого ефіру та розповість, що там взагалі відбувається. Також сьогодні ми поговоримо про снігопади навесні та бурі влітку.
гірку, адже маємо прогнози від синоптиків на найближче декілька місяців. За їхню інформацію, нас чекають дуже такі кліматичні зміни, і обіцяю тут, як вже сказав, і бурі, і все, що завгодно, навіть снігопади навесні. Наскільки це буде відповідати дійсності, і якщо так, то чому, ми спитаємо у ректора Одеського державного екологічного університету. До нас доєднається Сергій Степаненко, він і висловить свою думку стосовно кліматичних змін, так і розкаже, чого дійсно чекати нам найближче декілька місяців, адже ми вже можемо спостерігати, що в нашому регіоні дійсно відбуваються кліматичні зміни, так? От, наприклад, попередня зима була істотно така суха і м'яка, так би мовити, так? Але маємо, на жаль, у нашому регіоні посуху, я нагадаю, посуху усім глядачам, що цього літку аграрії бідкалися з приводу того, що вони втрачають врожай саме через посуху. Про це все будемо розмовляти сьогодні. Ну і також поговоримо про таку, я гадаю, дуже важливу тему для кожного українця – це безпека в інтернеті і як уникнути шахраїв. До нас доєднається експерт з безпеки, директор аналітичного відділу OLX Віктор Нобіус. Він розкаже, як діють шахраї у мережі, чому вони вибирають продавців, покупців товарів в якості своїх жертв. Так, маємо дуже багато випадків того, як шахраї діють саме через платформи, на яких люди продають свій товар, той самий OLX. І, власне, він розповість, як протидіяти цьому. А також він розповість, як OLX протистоїть кіберзагрозам і що повинен знати українець, аби захистити свої кошти і особисті дані. Тож, тему кіберспеки сьогодні також зачіпимо. Режисери підказують, що маємо на зв'язку нашу кореспондентку, я перепрошую, Айсель Момінову. З Деволанівського узвозу. Айсель, ми тебе вітаємо. Розкажи, що там відбувається наразі. Добрий день, студія. Привіт, Дені. Сьогодні зносять залишки викинутої будівлі на Деволанівському спуську. Нагадаю, що вона обвалилася 3 лютого. До цього вона була покинута. В ній тільки жили безхатченки, яким пощастило вибігти на момент обвалення, тож ніхто не постраждав. Наразі тут працює спецтехніка. Ось люди зібралися, щоб подивитися на це, як буде взагалі процес цей проходити. І зі мною один із очевидців, Максим, вам слово. Скажіть, будь ласка, як думаєте, чи варто дійсно зносити цю будівлю, що можна місто замість ній побудувати? Ну, построїти можна много чого здесь. Здесь много бізнес-центрів, можна хоча б бізнес-центри построїти, я не знаю, или жилі дома з видом на море. Я не знаю, что-нибудь построить, но здесь просто было так много наркоманов на этом месте. Собиралась молодежь и творила всякую дичь. Короче, вот так. Скажите, а взагалі... Это хорошо. Давно надо было так сделать. Я здесь так не так давно живу, но мне это место не особо нравилось. Особенно ночью, если здесь кто-то проходил, а я видел, как-то здесь девушки ночью проходят там дальше по спуску. І всякі різні ситуації, я думаю, з ними відбувалися ночі. Так, дякую, Максиме. Дійсно, дуже небезпечне місце це було. І взагалі, мені здається, одесити обходили його 10-ю дорогою. А тепер ми маємо надію, що тут буде якась дійсно корисна будівля побудована, можливо, щось із культури. Дякую, студія. Дені, тобі слово. Дякуємо тобі. Це була наша кореспондентка Айсель Момінова, яка наразі знаходиться на Деволанівському узвозі, якщо уточнити, то на мості Коцебу, і розповідала про те, як зносять наразі уламки будівлі, яка нещодавно обвалилася саме на Деволанівському узвозі. Нагадаю, що у міськраді вже зазначили про те, що ця будівля є занедбаною, і про те, в неї є власник, і от у міськраді зазначили про те, що такий стан будівлі – це все через недбале ставлення власника. Тож ми будемо відслідковувати обов'язково цю ситуацію разом з вами, і щойно буде якась інформація, бодай, можливо, щось там буде все ж таки будувати, чи ні, обов'язково будемо вас інформувати. Ну і далі, нагадаю, що ми будемо чекати ще включення від нашого кореспондента Владислава Євжецького, який наразі знаходиться на Слобідці.
Там вже з'явилася інформація про те, що потерпають люди від повені, так би мовити, від води. Він долучиться до нашого ефіру і розповість, що там відбувається. Ну і от станом на зараз маємо таку новину. Стосується вона чергового, на жаль, замінування. В Одесі замінований суд. Поліція перевіряє повідомлення про мінування Приморського районного суду в Одесі. Про це повідомила прес-служба Національної поліції в Одеській області. Анонімне повідомлення про те, що будівля суду, яка розташована на вулиці Балківській, замінована, надійшло в поліцію сьогодні о 9 годині 39 хвилин. Для перевірки об'єкта спрямовані вибухотехніки, слідчо-оперативна група територіального підрозділу, кінологи та ДСНС. Проводяться заходи щодо евакуації персоналу та відвідувачів. Сьогодні Приморський районний суд Одеси мав оголосити вирок антимайданівцю, Володимиру Цапліну, який 22 вересня 2014 року здійснив замах на тодішнього голову Одеської обласної організації партії «Удар» Андрія Юсова. Суд наразі, звісно ж, скасував засідання. От таку маємо новину. Також будемо відслідковувати цю подію і тримати вас у курсі усіх подій. Ну і далі ми будемо переходити до теми акваторії моря, точніше того, що нашу акваторію можна буде орендувати для вирощування міді. Будемо чекати на зв'язку Андрія Пігулевського, це засновник єдиної устричної ферми в Україні, яка має назву «Устриці Скіфі». Щойно він буде з нами на зв'язку, обов'язково будемо питати його щодо думки, щодо цього закону, перепрошую, щодо цього рішення.